Вітаю усіх, з вами Люда Вишневий Цвіт, в ефірі рубрика Ad Profundis, і сьогодні я оголошую нову тему, яка триватиме протягом травня та червня. Нещодавно я робила підбірку в Інстаграмі, де розказувала про свої улюблені детективи, і зрозуміла, що попри те, що мені подобається цей жанр, я дуже мало з нього читала, хоча книжок на поличках трошки вже назбиралося. Тому, як ви зрозуміли з цієї підводки і з назви цього відео, у травні та червні ми будемо читати детективи. У нас вже була схожа тематика, ми читали скандинавські детективи, але цього разу ніяких обмежень, а будь-яка книга з цього жанру або навіть з елементами детективу підійде. Ну і як завжди будуть подарунки. Цього разу це роман «Ловець невинних душ» Донато Карізі, книга, про яку я багато чула, яку мені дуже рекомендували, нарешті вона є українською мовою. І як мені здається з опису, вона, можливо, десь трішки нагадує Карлоса Руїса Сафона, тому що якщо в Сафона у нас таємнича та містична Барселона, то в Карізі у нас таємничий Рим. Стаються дивні зникнення, і взагалі відбувається щось таке незвичайне, так, в цьому древньому місті. І за розслідування зникнення однієї дівчини береться криміналіст Маркус, якщо я не помиляюся, який якраз спеціалізується на таких аномальних речах, і йому допомагає криміналістка, яка займається тим, що фотографує, так, трупи. І от вони будуть разом розслідувати ці всі справи на тлі прекрасного Риму. Очікую, що це таке буде атмосферне та красиве читання. Сама дуже хочу цю книжку прочитати і з радістю подарую її комусь з вас, або, як уже і зазвичай, так, якщо у вас є ця книжка, то ми підберемо щось інше. Умови, як завжди, такі ж, як і кожного місяця. Вам треба прочитати будь-яку книжку з жанру детективу, написати свій відгук в одній з соцмереж, це може бути Instagram, YouTube або Facebook, додати до нього хештег, позначити мене. І щоб я вас не загубила у Фейсбуці, то залишіть посилання на свій відгук в коментарях до цього відео. І через 2 місяці, десь в кінці червня, ми проведемо прямий ефір, поговоримо про підсумки, я вам розкажу, що я начитала, ну і розіграємо книгу Донато Карізі «Ловець невинних душ». Ну а тепер розкажу, які ж книги збираюся читати. Я, по-перше, це роман, який в мене вже в процесі, я вам показувала його в книголовах, це Кейт Аткінсон, Case Histories, її перший детектив з серії про Джексона Броуді, і тут у нас є 3 зав'язки, 3 історії, які розказують про різні сім'ї, в яких сталося зникнення, дивне вбивство і історичне вбивство, називаємо це так. В кожній з цих сімей є свої проблеми, десь тема про таке надмірно турботливе батьківство і завершення цієї історії дуже таке дивне, абсурдне і навіть курйозне, я б так сказала. А 2 інші історії пов'язані з жінками, які дуже рано вийшли заміж і несподівано виявилося, що їм треба позбутися від всіх своїх мрій, від своєї самореалізації, і вони замкнуті між кухнею, дітьми та своїм чоловіком, який їх не розуміє. До чого це приводить, як у них в кожної по-своєму їде дах. Ну і також є історія самого Джексона Броуді, він зараз у відставці, приватний детектив. Він теж пережив розлучення нещодавно, в нього зараз криза середнього віку і така легка депресія, так? І от, я так розумію, до нього хтось звертається з героїв цих 3 історій, так, і починається розплутування їх. Я почала десь уже четвертину, і поки що це тільки зав'язка, і не зрозуміло, до чого авторка веде. Навіть не зрозуміло, хто саме там буде звертатися, так, як ці історії між собою пов'язані, чи вони взагалі пов'язані. Але дуже цікаво, дуже інтригує. Авторка пише так складно, наповнено, красиво. І навіть і детективи, вони теж зачіпають такі глибокі теми, як зазвичай в її романах. Тому надіюся, що за травень-червень я таки цю книжку осилю, тому що написано трошки складно англійською мовою, але мені дуже подобається. Наступна книга в мене давно вже була в планах. Це Жоель Дікер «Правда про справу Гаррі Квеберта». У мене є всі 3 книги цього автора, але читала не я, читала моя свекруха, от, а я все якось за них не візьмуся, можливо, через об'єм. Але тепер думаю таки це зробити. Ця книга розповідає нам про героя, який написав роман, але в нього якась там криза письменницька. І він йде до свого наставника для того, щоб той його надихнув, підказав йому щось. І кожен розділ цієї книжки починається з якоїсь такої письменницької поради. Їх тут 31, і в тексті вони від 31-ї до 1-ї. Теж така цікава нумерація. Але з цим наставником, та до кого він приїхав, теж стається така дивна історія, тому що десь там біля його дому знаходять закопану дівчинку, яка зникла багато років тому, десь 30 років тому, здається, яку вбили. Ну і його тепер
підозрюють, так, в цьому вбивці, тому що він любив цю дівчинку. І от цей детектив, молодий, так, молодий письменник, він буде не лише писати свій роман, але також і розслідувати цю історію. Дуже всі хвалили цю книгу і взагалі цього автора, тому нарешті буду знайомитися. А ще одна книга, це теж рекомендація. Я коли писала свій цей список детективів в інстаграмі, мені декілька людей написало, що я просто маю познайомитися з Таною Френч. В мене є її роман «Зруйнована гавань», тому що це не моя книжка, а «Свекрухи». Ми часто обмінюємося книжками. Це кримінальний роман, трилер, детектив. Тут у нас стається вбивство в одній сім'ї, туди вривається чоловік, вбиває дітей, потім намагається покінчити життя самогубством. І нібито так все зрозуміло, але щось є дивне в цій сім'ї, так, і теж детективи, пара детективів будуть розслідувати це питання. Кажуть, що пише ця авторка дуже цікаво, вона має ірландське походження, живе зараз, здається, в США, тому теж буду знайомитися. А ще одна книга, це теж, вона настільки довго вже стоїть в мене на поличках, причому не просто на поличках, а в таких, знаєте, найближчих планах. У мене навіть є відгук, у мене є фото для відгуку на цю книжку в інстаграмі, яке я зробила одразу, тому що була переконана, що я от прочитаю її зараз і одразу ж про неї розповім. Але 2 роки віз і далі там, і, можливо, нарешті я це зроблю. Я говорю про Елеонор Каттон, її роман «Світила». Це не лише детектив, так, але тут є детективна лінія. Це Нова Зеландія, «Золота лихоманка». У нас є 12 героїв, які опиняються в одному готелі і вирішують якісь там таємниці. 12 героїв, 12 сузір'ї. Тут багато про, власне, світила, про зодіаки, про небеса, про якусь астрологію. Це все переплітається, так, із історичною складовою, з детективною складовою. Теж багато чула про цю книжку, вона отримала Букера, про неї багато говорять. Я надіюся, що нарешті я за цей роман візьмуся. І ще одна книга, яку я планую читати, вона в мене в електронному форматі. Це мій подарунок від PocketBook.ua за нашу співпрацю. Ми організовували спільний розіграш в інстаграмі. У них, до речі, є сайт з електронними книгами, там досить великий вибір, є акції, є знижки, тому якщо у вас PocketBook або інша читалка, то зверніть свою увагу. І я там обрала книгу Тес Герріцен «Хірург», тому що дуже багато чула про цю авторку і про цю серію. Кажуть, що це такі моторошні, криваві, дійсно страшні, але дуже захоплюючі детективи, трилери. І цей роман нам розказує про вбивцю, який має прізвисько хірург, тому що так як він вбиває своїх жертв, це зазвичай самотні жінки, то видно, що він має якісь медичні знання. А взагалі цей вбивця, він наслідує іншого серійного маньяка, якого уже вбили, але цей абсолютно повторює його дії, чому він так робить, кому він мститься. Страшно навіть анотацію читати, але, можливо, я таки спробую. Ось такі мої приблизні плани, як завжди, все може змінюватися, можуть якісь інші книги траплятися, бо, можливо, не буде взагалі настрою на таку літературу, хоча зараз мені якраз хочеться книжок просто з добрим сюжетом. Просто хочеться, не знаю, там відпочивати, відволікатися, тому якраз детективи, фентезі, фантастика прекрасно заходять. Буду знайомитися з цими романами і вас теж закликаю. Беріть участь в спільних читаннях, вигравайте книгу Доната Карізі «Ловець невинних душ». І ще одне маленьке оголошення. Прямий ефір про родинні саги з підсумками попередніх місяців. Я проведу 5 травня о 5 годині, тому що раніше ніяк не буде змоги. Приходьте, поспілкуємося. Я вже трошки скучила з такими нашими онлайн-спілкуваннями. Поговоримо про цей жанр, поговоримо про те, що я читала, розіграємо книжечку-подарунок. Буду рада вас усіх бачити. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання. До нових зустрічей. Бувайте!